Близько 200 місць для переселенців підготували у відремонтованих і реконструйованих приміщеннях двох хмельницьких гуртожитків. Про це Суспільному розповів заступник Хмельницького міського голови Василь Новачук. За його словами, на ремонт та облаштування приміщень у гуртожитку на Інститутській та адміністративному приміщенні на Кам'янецькій витратили майже 1,5 мільйона євро грантових коштів. У гуртожитку відремонтували 1,5 поверха, в адмінприміщення реконструювали під гуртожиток 2,5 поверхи. Будинок на Інститутській 12/1 відремонтований повністю, завезені всі меблі, завезене все обладнання. І я думаю, що днями ми можемо вже розселяти в тому будинку людей. Інший проект – це Кам'янецька 74. Вони також, більшість будівельних робіт вже виконано. І зараз ми десь на етапі придбання техніки і придбання меблів. Ми плануємо на початку квітня спільно з представниками Євросоюзу і НЕФКО презентувати ці відремонтовані об'єкти. 774 сім'ї та одиноких громадян-переселенців перебувають на обліку для отримання тимчасового житла у Хмельницькій територіальній громаді, розповів начальник відділу обліку та розподілу житлової площі Анатолій Коростіль. Такий облік, каже, ведуть з 20 червня 2022 року. По вулиці Інститутській 12/1 будуть повернуті на проживання ті внутрішні приміщені особи, які проживали там, починаючи з 2014 року. В першу чергу, житло, яке залишиться, будуть відповідно до рейтингу заселені іншими внутрішніми приміщеними особами. В першу чергу, знову ж, будуть особи, які мають статус внутрішньопереміщених осіб, з числа військовослужбовців, учасників бойових дій. Вони будуть, згідно порядку і 495-ї постанови, мають найвищий рейтинг – це 50 балів. На сьогоднішній день таких осіб, які мають статус учасника бойових дій і з числа внутрішньопереміщених осіб, біля 50 сімей. Сімей і одиноких громадян. Вони мають рейтинг від 50 до 57 балів. Там далі йдуть багатодітні сім'ї. Рейтинг йде 27 балів. Сім'я з неповнолітніми дітьми – 2 чоловіка, 2 бали. Сім'ї з дітьми і з дітьми, які постраждали внаслідок військової агресії. Вони будуть мати найбільші бали. Якщо має статус інвалідність, пенсіонер, ці бали будуть сумуватися. І відповідно по рейтингу будуть, в кого буде найбільший рейтинг, будуть заселятися в це житло. Це житло, каже Анатолій Коростіль, надається в тимчасове користування, безкоштовно. Мешканці оплачуватимуть тільки спожиті комунальні послуги.